На календарі друга половина листопада. Покровські школярі вже встигли 2 тижні відпочити на осінніх канікулах і знову втягнутися у навчання. Не виключення і першачки, які цьогоріч справжні піонери. Адже вони перші, хто на собі відчув усі принади нової української школи. Щоправда, до нас її особливості дійшли лише у вигляді методичного матеріалу та підручників. І нарешті кілька днів тому надійшло і мультимедійне обладнання. Але і тут без проблем не обійшлося. Процесс, скажем так, не так, как купил телевизор, включил его в розетку, и сегодня он уже работает. Нет, эти проектор нужно повесить, его нужно присверлить, желательно это сделать, понятно, не в учебное время, либо детей куда-то перевести. Ну, в принципе, определенные как бы, сложности есть. Проте нова українська школа – це не лише сучасне обладнання та нові методики навчання, а й зовсім інша організація навчального процесу, зокрема, одномісні парти. Ще у серпні ми побували на виробництві, де виготовлялися меблі для покровських школярів. І тоді приватний підприємець запевнив, до 15 вересня усі перші класи отримають меблі. Проте ні у вересні, ні після осінніх канікул, як згодом пообіцяла начальник відділу освіти, парти не встановлені. І коли будуть – незрозуміло. На фабриках заказы до марта, до апреля месяца следующего года. Все, то есть все полностью мебельные фабрики Украины переполнены заказами, они не успевают поставлять мебель. Чому і досі покровські першокласники не мають нових меблів? Це питання і ми адресуємо підприємцеві, що виграв тендер на їх виготовлення. Немножко смежники мої затягнули, чуть там где-то 2-3-4 недели просрочка. Потом пришел металл, но мы его забраковали. Там был технический градус чуть не такой сделан, как надо. Вернули. Теперь он пришел по новой. Но у меня люди раскиданы тоже по другим объектам, в том числе и городским. Я не могу их сейчас снять, потому что надо там закончить. И мы 2-3 дня заканчиваем и приступаем к этим школам. Отож, якщо вірити Дмитрові Соскову, на початку наступного тижня у покровських школах вже почнуть встановлювати нові меблі.